Біля Луцької дитячої поліклініки поліцейські проводять роз'яснювальну роботу. Ви знаєте, що це небезпечно? Ну так, я знаю, але просто дитина захворіла, мені треба було терміново поїхати. Ну, я розумію, ви... Лучанин Роман, прізвище не називає, каже, про штрафи за перевезення дітей без автокрісла чув напередодні. Нині двох власних малюків до медзакладу привіз без цього засобу. І це правильно? Так треба, так, ну, щоб був такий закон по-любому, бо возять як хто хоче. Так само, навіть сам, але ну, буду автокрісло придбаю. Наразі за це попередження. Інспектор патрульної поліції Богдан Павлович розповів, автомобільні сидіння і паски безпеки не гарантують захисту пасажира, зріст якого менше 140 сантиметрів. Продовжує, з початку року на Волині в аваріях загинуло 7 дітей. Першочергова задача працівників патрульної поліції – це вже не боротися з наслідками, так, приїхати, оформити це ДТП чи випасти штраф, а саме проводити превенцію, тобто попереджати. Якщо дитині немає 12 років або зріст її менше, ніж 145 см, ремень безпеки давить на шию і в момент удара або якогось там іншого маневру може дитина не сконцентрована, зламатися шия, ремень безпеки має фіксувати грудну клітину, а ніяк не шию. Заборона перевозити дітей до 12 років зі зростом менше 145 сантиметрів без спецзасобів, які пристібають дитину, була раніше. Штраф за це накладали, каже поліцейський. За новим законом з водія стягнуть 510 гривень, за повторне порушення – 850. Інспекторка Марія Устіна говорить, вимога мати в салоні автокрісло поширюється на таксі. Таксист Микола законопроект коментує так. Виходить пасажирка, наприклад, з трьома дітьми, і три крісла возити, чи як? Я взагалі не знаю, як це фізично придумати це буде. Ви коли телефонуєте до диспетчера на таксі, ви повинні повідомити, що в мене дві дитини, які менше 145, і вони повинні вам надати відповідно ці послуги, тобто два автокрісла, і ви безпечно перевозите своїх дітей. Дмитро Бусел продає дитячі автокрісла. Говорить, поки ажіотажу на цей товар немає. Розповідає, якими вони бувають. Для немовлят, які використовуються від народження, вони мають тут уже 4 і більше положень по нахилу спинки. Тут уже якби йде таке лежаче, напівлежаче, і його обов'язково кріпити проти руху. Це вже йдуть як бустери більше. Вони розраховані для діток з 15 кг і до 36. В них можна знімати далі спинку, чисто буде як бустер для підвищення дитинки. Лучанка Наталія Остапчук для поїздок на авто із сином Тимофієм використовує автокрісло без спинки. Ми зараз користуємося бустером. Вже рік часу ми їздимо в цьому кріслі. Моєму сину 8 років і це спеціальне крісло підібране вже під його зріст, під його вагу. Син Тимофій ростом 1,34 м. Мама-водійка говорить, покарання за перевезення дітей без автокрісел має бути. На перше, безпека дитини твоєї. Він мусить бути пристебнутим тільки заради нього. Не проїдеш через кордон, якщо в тебе немає автокрісла. Хіба може бути якась ціна на життя і здоров'я твоєї дитини? Я думаю, що ні, це треба розуміти. Оксана Євпак, Віктор Папко, Віталій Гаврилець, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.